Серед місця Хмельницького на ділянці у 2 гектари зводять багатоповерховий житлово-розважальний комплекс із спортивною інфраструктурою «Спортсіті». Від осені 16-го міська рада відмовляє забудовнику торговельному центру «Прибузький» у продовженні договору оренди на землю. Восени 17-го забудовник позивається до міськради з вимогою про продовження угоди. Бо ще 2 роки тому за це проголосували депутати тодішнього скликання. І після цього у 2015 році забудовник отримав всі необхідні документи для початку будівництва. Позивач здійснює будівництво на вказаній земельній ділянці відповідно до дозвільних документів, які надані структурним підрозділом Хмельницької міської ради, а саме департаментом. Здійснює будівництво на цій земельній ділянці виключно і в межах містобудівних умов і обмежень, а також дозволу, який видав Державна архітектурно-будівельна інспекція в місті Хмельницькому. Це вже 5-те засідання у цій справі і 3-те, яке розглядає колегія суддів. Представник міської ради наполягає, забудовник про продовження договору оренди звернувся аж за 1,5 роки до його закінчення. І в той час у міськраді не було відомо про наміри зводити не спортивний, а багатоквартирний житлово-розважальний комплекс. Сторона, як би сказати, навмисно звернулася за 1,5 року, бо вона мала намір порушити вимоги договору, побудувати зовсім інший об'єкт і це намір, він в подальшому реалізувався шляхом отримання містобудівних умов і обмежень, шляхом отримання декларації на початок проведення будівельних робіт і шляхом саме здійсненням фактичного будівництва житлового будинку. На боці позивача, як 3-я сторона, товариство «Спортсіті», обслуговуючий кооператив «Спортсіті», обласна федерація регбі та обласне громадське об'єднання миротворців України. Останні стверджують, від забудовника учасники бойових дій отримали 10 квартир. І ще в мене є 4 довідки від 4 різних громадських організацій, які отримали також квартири. На 5-му засіданні у цій справі колегія суддів ухвалює рішення задовольнити вимоги позивача, укласти договір оренди на земельну ділянку між Хмельницькою міською радою та торговельним центром «Прибузький». Поновити договір оренди землі від 29.10.13 року на новий термін на 4 роки до 29.10.2020 року. Нагадаю, після рішення сесії міськради у липні 15-го департамент архітектури і містобудування видав торговельному центру «Прибузький» містобудівні умови на зведення багатоквартирного житлового будинку за адресою «Прибузька 5/1». На кадастровій карті ця зона досі фігурує як рекреаційна, з можливістю будувати лише об'єкти спортивної інфраструктури. Від літа 16-го року Хмельницький міський відділ поліції розслідує факт підробки документів службовими особами департаменту архітектури. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 стаття 366 Кримінального кодексу України. Службове підроблення, тобто внесення службовою особою до офіційних документів невідомо неправдивих відомостей. У Держархібудінспекції кажуть, за зверненнями громадян, громадських активістів та органу місцевого самоврядування неодноразово приїздили на об'єкт і навіть наклали на замовника будівництва штраф – двічі по 50 тисяч гривень. У міській раді тим часом коментують, чи подаватимуть апеляційну скаргу, вирішать після отримання повного тексту рішення Господарського суду Хмельницької області. Світлана Русіна, Андрій Лазарук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.